На приблизно сьогодні о 10 годині 20 хвилин отримали виклик ДТП з потерпілими на перехресті вулиці Купріна та Митрополійській. Зіштовхнулися два автомобілі – «Деолана» та «Фольксваген Транспортер». Була викликана швидка медична допомога. Постраждали водій та пасажир автомобіля «Деолана», який був автомобілем таксі. На даний момент викликаний слідчий для подальших дій та з'ясування всіх обставин.